Доброго ранку. Ореля, орелі або релі – так називається гойдалка на Чернігівщині в деяких місцевих говірках та діалектах. Чому? Для багатьох це слово незвичайне і незрозуміле, якщо вперше його почути. А тим не менше, це слово дуже цікаве і важливе, тому що воно пов'язане із багатьма європейськими мовами. У латинській мові є слово «регула», від цього походить слово «регулювати». Воно означало спершу таку палицю, якою щось вимірювали. Згодом у латині це слово спростилося, почали говорити «регла», від цього слово «регламент». А далі, у, наприклад, французькій та англійській мові з'явилися слова, відповідно, «рель» та «рейл». Їх і зараз можна почути. Цим словом називають рейки, у тому числі залізничні, але також називають, наприклад, якусь перекладину чи поперечку, за рахунок якої можна щось або регулювати, вимірювати, або ж, як ми бачимо, щось гойдати, як у цьому випадку. Тож, давайте будемо знати, що це не тільки качелі, як російською мовою кажуть, не тільки гойдалка, а ще й орелі, релі. Саме як чернігівське це слово записане і у багатьох словниках, у тому числі в класичному словнику Бориса Грінченка. Він це слово записав саме на Чернігівщині. Тому давайте будемо знати, що, як і раніше, наші чернігівські діалекти збагачують нашу загальноукраїнську мову. Ось іще і цим, для прикладу, словом. Ореля, орелі, релі. І це слово пов'язане з багатьма європейськими мовами.